Успішна реалізація десятків проєктів з модернізації інфраструктури району, розроблення нових планів, реформи освіти, медицини та покращення стану автодоріг Хущини. Все це стало предметом системних зустрічей обласного депутата Мирослава Білецького та його колег-депутатів Хуської районної ради. Так нещодавно в форматі круглого столу депутатський актив зустрівся у прес-центрі Хуської районної ради. Актуальне питання – це бюджет 2020 року. На фоні всіх зараз реформ, які йдуться, і освіта, і медицина, потрібно зрозуміти, які кошти, де нам вистачає цих коштів, де не вистачає цих коштів, які потрібно прийняти зараз заходи для того, щоб нам вистачало цих грошей. Для цього треба зібратися з колегами, депутатами районної ради, що ми зараз і зробили. І досить плідно пробіглися по всіх об'єктах, по всіх школах, садиках для розуміння, що там дійсно треба в 2020 році. У нас досить тісна робота з колегами депутатів з районної ради, і я відчуваю підтримку як депутат обласної ради. І це дає величезний поштовх для того, щоб дійсно реалізовувати свої завдання, свою роботу як депутата. У нас є в районі зараз деякі проєкти, які під знаком питання до кінця реалізації, освоєння коштів, от проблемні, скажімо так, проєкти. Ми про це говорили. Є нас, в Яблунівці є питання із освоєнням коштів в садочку. Є в Липчі по відключенню світла в дитячому садочку і в школі. Є ще деякі проєкти, які до кінця, я так думаю, що ми все вспіємо, все профінансуємо. До речі, в рамках кампанії з модернізації освітніх установ Хуського району, яку започаткували Валерій Лунченко та Мирослав Білецький, тут були реалізовані багато проєктів безпосередньо в освітніх закладах. Так, до прикладу, у селі Бороняво комплексно реалізовані відразу декілька капітальних ремонтів. Це і покрівля даху, утеплення приміщень, тут збудовані нові сучасні внутрішні вбиральні та впорядковані комунікації. І все це системна поетапна робота, розповідає Мирослав Білецький. Бачимо позитивні результати. Тут декілька проєктів було реалізовано. Це і заміна покрівлі, вбиральні, каналізування. Зараз деякі ще проєкти підемо поглянемо. Там є ще питання по харчоблоку. І закладемо плани на наступний рік. Ми системно таким чином відпрацьовуємо із нашою командою, з представниками депутатського корпусу різних рівнів. Проводимо такі зустрічі, складаємо плани робіт. І, власне, сьогодні ми з вами дійсно у селі Бороняво, де видно таку системну, згуртовану і командну роботу, де видно лобізм і те, як він працює. Що таке лобізм, думаю, знає кожен, це просування законним чином на рівні органів державної влади інтересів третіх осіб. У даному випадку третіми особами є громада села Бороняво, представником в обласній раді якої є Мирослав Золтанович Білецький. І, власне, тут, на прикладі Бороняво, ми бачимо його системну лобістську роботу. Починаючи із 2015 року, відколи його обрали, це і капітальний ремонт садочку, це і капітальні ремонти і реалізація ряду проєктів у школі, і це і наймасштабніший проєкт, який ми почали реалізовувати ще в 2017 році, коли замовили виготовлення проєктно-кошторисної документації, оголосили відповідні публічні закупівлі, і, власне, на сьогоднішній день ми на фінішній прямій, це проєкт по капітальному ремонту дорожнього покриття Бороняво-Сокирниця. За останній період часу у даній школі здійснено великий спектр робіт, а це і замінено дах на одному з корпусів школи і утеплено його, замінено вікна на енергозберігаючі, а також зараз в процесі роботи облаштування внутрішніх вбиралень у двох корпусах цієї школи. Про самий заклад хочу сказати, що це один з самих більших закладів нашого району, бо тут навчається близько 500 учнів і
На сьогоднішній день тут ще гостро стоїть проблема двохзмінного навчання, адже 6 класів цієї школи навчаються в другу зміну. Також в даному закладі сьогоднішнім візитом ми визначили пріоритетні напрямки роботи на наступний рік. Одним з пріоритетних напрямків нашої роботи – це буде облаштування сучасної їдальні і самого залу, де будуть харчуватися діти, адже поряд з вбиральнями їдальні також є пріоритетним напрямком нашої роботи, і самі розуміємо, що в таких об'єктах, в школах їдальні мають бути належно облаштованими, щоб діти мали змогу комфортно навчатися, ну і харчуватися, бо це безпека життя, здоров'я дитини. Як наша команда, сьогодні ми обсудили всі питання, які є нагальні практично в районі. Зокрема, торкалися ці будівельні шкіл, фінансування і тому подібне. Значить, зокрема, зараз ми якраз знаходимося на території Воронівської школи, де багато зроблено нашою командою. Взагалі, обстановка тут, бачу, нормальна, практично будується, ремонтується. І в подальшому, я думаю, буде долучатися до цих проєктів, залучати інші кошти, які десь виділяються на наступний рік. Так само, я думаю, що ми спроможні виконати ці всі завдання, які перед нами стоять. Дуже позитивно, що саме хороша взаємодія депутатів різних рівнів, наших земляків, втілюється у таке реальне покращення інфраструктури окремих населених пунктів. І як зауважив Мирослав Білецький, така тенденція буде обов'язково збережена і в майбутньому. І таких прикладів у Хуському районі буде дедалі більше.